Здравствуйте! Ласкаво просимо на урок фізкультури з Тафі. Тафі ви всі, звісно ж, знаєте. Він є талісманом дитячого спортивного клубу. Мене, напевно, ви теж знаєте. Я Сінга з проєкту Кіка. Ви знаєте мене завдяки програмам «Будиночок на дереві» або «Танцювальний будильник». Але також я є представником кампанії «Як виховати дітей здоровими». І в нас із Тафі є одна спільна риса. Ми дуже любимо рухатися. Саме тому ми сьогодні хочемо зробити зарядку для дітей вдома. Якщо ви не можете правильно виконати якусь вправу, тому що ваше тіло не дозволяє її зробити, тоді просто спробуйте іншу вправу. Головне, щоб ви отримували від цього задоволення і рухалися. Сьогодні наш випуск про тварин. У мене з собою є розповіді про тварин. Давайте подивимось, як рухаються тварини. Тож слідкуйте та приєднуйтесь до нас. Але спочатку давайте трохи розігріємось. Ми робимо це завжди, коли Тафі танцює. Я бажаю вам отримати задоволення від танцю разом із Тафі. Співаємо Т-А-Ф-Ф-І. Це Тафі, йди подивись. Співаємо Т-А-Ф-Ф-І. Ми як Тафі, сильні як ніколи. Сильні як мавпа і розумні як ведмідь. Неймовірно добре, так? Вау-вау-вау-вау! Співаємо Т-А-Ф-Ф-І. Це Тафі, йди подивись. Співаємо Т-А-Ф-Ф-І. Ми як Тафі, сильні як ніколи. З Тафі любимо займатись, бо так здорові будемо ми. Тафі – це є наш герой. Любить усіх діток він. Співаємо Т-А-Ф-Ф-І. Це Тафі, йди подивись. Співаємо Т-А-Ф-Ф-І. Ми як Тафі, сильні як ніколи. Сильні як мавпа і розумні як ведмідь. Неймовірно добре, так? Вау-вау-вау-вау! Співаємо Т-А-Ф-Ф-І. Це Тафі, йди подивись. Співаємо Т-А-Ф-Ф-І. Ми як Тафі, сильні як ніколи. Разом рухатися добре. Це всіх надихає. Друзі Тафі приєднуються. Руханка – це справжній хіт. Співаємо Т-А-Ф-Ф-І. Це Тафі, йди подивись. Співаємо Т-А-Ф-Ф-І. Ми як Тафі, сильні як ніколи. Сильні як мавпа і розумні як ведмідь. Неймовірно добре, так? Вау-вау-вау-вау! Співаємо Т-А-Ф-Ф-І. Це Тафі, йди подивись. Співаємо Т-А-Ф-Ф-І. Ми як Тафі, сильні як ніколи. Співаємо Т-А-Ф-Ф-І. Співаємо Т-А-Ф-Ф-І. Співаємо Т-А-Ф-Ф-І. Співаємо Т-А-Ф-Ф-І. Співаємо Т-А-Ф-Ф-І. Це Тафі, йди подивись. Співаємо Т-А-Ф-Ф-І. Ми як Тафі, сильні як ніколи. Сьогодні ми розпочнемо одну розповідь. Тафі, дозволиш прочитати тобі одну розповідь? Так? Добре. Тоді відразу зверніть увагу. Щоразу, коли я говорю слово «крокодил», ви маєте швидко тікати. Всі готові?
І сховатися, добре? Тоді почнемо. Колись давно на острові у джунглях жило багато мавп, але жили вони там не самі. Також там був крокодил. А тепер всі розбігайтеся і ховайтеся. Приєднуйтесь до нас по той бік екрану. Супер! Добре! Я нікого не бачу! Виходьте усі! Далі ми продовжуємо розповідь. Таффі, повертайся! Острів дуже красивий. Тут дуже багато зелених дерев, багато звірів, особливо мавп. Навколо острова море, світить сонце, а мавпи сидять на пляжі. Раптом з'являється крокодил. Але тепер знову всі ховайтеся. Знайдіть хорошу схованку. Чудово. Хто-небудь бачить Таффі? Я не бачу, але вас я також нікого не бачу по той бік екрану. Але ви чудово впоралися. Ви всі можете повернутися зі своїх хованок. Супер! Добре, усі приготуйтеся. Продовжуємо розповідь. Мавпи залазять на дерева і дістають кокоси. І що ж ви бачите там знову здаля? Це знову крокодил! Швиденько ховайтеся! Дітки, ви теж ховайтеся! О, зараз я вже нікого не бачу. Всі сховалися. Можете повертатися. Давайте далі продовжимо розповідь. Добре, Таффі, читаймо далі. Мавпи ситі і лягли поспати. І всі хроплять. Що ж вони раптом почули біля ніг? Крокодила! Швидко ховайтеся знову! Увага! Ви бачите Таффі? Я не бачу його. Ви також знайшли хорошу схованку. Супер! Тоді повертайтеся. Ви всі ховалися дуже-дуже добре. Тепер мавпи сіли всі разом і граються. І що ж вони почули раптом? Постріл! Всі навколо скаженно бігають. І всі вони тепер шукають крокодила разом. Добре, можете повертатися. Мисливець пострілом відігнав звіра, і його більше не бачили. О, і Таффі не видно. Таффі, Таффі, ти можеш повернутися. Гру закінчено. А ось ти повернувся. Це була розповідь про крокодила. Все, досить ховатися. Інакше ви не зможете послухати нашу наступну розповідь про тварин. Я сподіваюся, що ви готові до нашого наступного маленького завдання. Слухай уважно, Таффі. Сьогодні я весь час називатиму якусь тварину, а тобі потрібно завжди демонструвати, як тварина рухається. Увага! Ми почнемо із слона. Добре, Таффі. І ви теж, дітки, повторіть цей рух. Одну руку покладіть на ніс, а іншу руку просуньте під неї. Так ви показуєте слона. Тепер мені дуже цікаво, чи зможете ви показати і наступного звіра. Увага! Далі у нас мавпа. Таффі ж мавпа. Звісно, він знає дуже добре, як мавпа може рухатися. Супер! Добре. Ви, дітки, теж так само робили? Дуже добре. Тоді мені цікаво, чи можете ви також показати наступну тварину. Я також буду показувати. Це буде... жирафа! У жирафи дуже довга шия, і на горі голова. Потім жирафа ходить по зоопарку або через сафарі. Супер! Ви так само показуєте, дітки? Добре. Зараз буде трохи складніше. Ви всі знаєте, як рухається рак? Рак на пляжі? Таффі, ану, спробуй. Вірно, треба сісти на підлогу, а потім піднести сідниці догори. І ходиш, зігнувшись, як краб. О, це складно.
Ви всі так можете? У вас добре виходить? Супер! Дуже добре! Так, давайте зробимо невеличку перерву. Як називалася тварина, яка завжди з'являлася в моїй розповіді? Це був крокодил! Але зараз ми не ховаємося, а показуємо крокодила. А ви також йдіть по своїй кімнаті вдома і клацайте величезним ротом. Супер! Таффі, ти знаєш, як рухається зайчик? Заєць, який швидко стрибає. Ану, показуй, я з нетерпінням чекаю. Ага, ой, як мило! Маленька мавпочка-зайчик Таффі добре стрибає по кімнаті. Добре. Дітки, а ви показували зайчика? Чудово, добре. Дайте подумати, а зараз покажемо великого птаха, який ширяє у небі. Це орел. Ми летимо, як орел по кімнаті. Згори це виглядає чудово. Дуже добре. Орел сідає на землю. Чудово, добре. Я люблю тварин. Але одну тварину я особливо люблю. Ця тварина не вміє ходити назад. Знаєш, що це за тварина? Це кенгуру. Кенгуру може тільки стрибати, тільки вперед. І ми пострибаємо, як кенгуру. Стриб, стриб, стриб. Всі стрибають разом з нами. Стриб, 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 стриб. Так, чудово. Ой-ой-ой, давайте трохи відпочинемо. Упевнена, дехто з вас уже бував у зоопарку. Там є тварини, які завжди стоять на одній нозі. Вони називаються фламінго. А ви можете стояти на одній нозі? Добре, просто треба трохи потримати рівновагу. Можна трохи розправити крила, тоді нам буде набагато легше. Таффі, увага, міняємо ногу. Тепер спробуємо постояти на іншій нозі. Ой-ой-ой, крила допомагають нам. Дуже добре. Добре. Ти можеш ще? Ви також ще можете так робити. Справді? Добре. Давайте пострибаємо як жабки. Хто може пострибати як жабка? Таффі? Добре. Так, ноги під себе. Ой-ой-ой, жаба може так високо стрибати? Класно. Дітки, давайте теж робіть разом з нами. Таффі, я бачу, ти захекався. Але ти чудово показав тварину. Хочете ще одну тварину? Що ж нам ще показати? А, ось, ти знаєш, як курчата. Ах, я вже назвала курчат. Тварини, які завжди збирають зерно. Це курчата. Як рухаються курчата? Саме так. О, вони ще й голову іноді так вперед задирають. Так, правильно. Так, подумай, яку б нам ще тварину назвати. О, точно! Я люблю цю тваринку. Вони гуляють на галявинах і дуже швидко скачуть галопом. Це коні. Всі скачемо разом. Дуже добре, чудово. Таффі, прийшов час трохи по-іншому порухатися. Є тварини, які завжди рухаються по землі, і це змії. Порухаємося, як змія. Лягай на підлогу і роби, як змія. Так, вона повзе ось так, вперед. Дітки, робіть разом з нами. Супер! Виглядає чудово. Добре, Таффі. Ти закінчив? Зараз дещо схоже. Пінгвін! Наостанок ми порухаємося як пінгвін. Руки витягнуті, долоні напрямлені до землі. Пінгвіни завжди прощаються саме таким помахом ластів. Так. Вау!
Ми показали дуже багато тварин. Ви чудово впорались. Я сподіваюся, вам сподобалося робити зарядку із Таффі. Починаємо! І ви приєднуйтеся. Зараз ми називатимемо букви. T-A-N-C-U-E-M-O. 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 Потанцюй! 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 Стрибай вперед, стрибай назад, покрутись і назад. Чудово! Стрибай вперед, стрибай назад, покрутись і назад. Чудово! T-A-N-C-U-E-M-O. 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 Покрути рукою, а потім іншою. Поплескай в долоні, а тепер над головою. Чудово! Покрути рукою, а потім іншою. Поплескай в долоні, а тепер над головою. Чудово! T-A-N-C-U-E-M-O. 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 Підніми ногу і витягни вперед. Присядь. І ще раз. Чудово! Підніми ногу і витягни вперед. Присядь. І ще раз. Чудово! Хочете ще? Це спорт! T-A-N-C-U-E-M-O. Потанцюймо! Потанцюймо! Диско!